Інспектування шуми. Чому, як ви вважаєте, вирішили відтермінувати цю історію від сьогодні на невизначений період? Ну, по-перше, та зухвалість, з якою російська сторона висувала свої вимоги щодо перевірки, і з боку безпосередньо їх виконавців Донецької Народної Республіки, представників, угу. вони відкрито провокували і давили на психіку. Це ж якраз ми бачимо один з аспектів. Тої гібридної війни, яка існує вже не перший десяток років з боку Російської Федерації проти нашої України. Так. Тому якраз перевірка спроможності нашого уряду, керівництва нашої країни, протистояти таким психологічним впливом. Шла така відверта провокація, шантаж, політичний шантаж, що якщо ви це не представите, вони розуміли, що якби ця подія сталася. Це б достатньо сильно розхитала ситуацію всередині нашої країни. І навіть вчорашня реакція з суспільства показала, що це болюча тема угу. для багатьох і патріотів в першу чергу України, і для багатьох політичних сил, які хочуть на цьому що пропіаритись. На жаль, так. Моя точка зору, що на поступки ворогу окупантам не можна йти, на політичному рівні можна висовувати. Протилежні вимоги, тому що є ділянки, які цікавлять нас. Теж саме ті ділянки, які відповідно мінських домовленостей, є українськими, але вони зайняті безпосередньо окуповані російськими найманцями. Це і питання і Дебальцівського. Uh -huh. Дебальцівської ділянка, це питання Декучаївська, і відповідно ви хочете це, а ви нам це. Тобто не треба йти на поступки. Треба чітко займати позицію, що ми. Це наша земля, і ми вирішуємо тут, що робити, що не робити, отаким чином.